Брекети за 3000 гривень. Це наш телефон, так? Ага. Самі звичайні металеві. Або сапфірові за 30 тисяч гривень. Але чи варто в десятеро переплачувати? Важно, що взагалі можна зробити. Ще не факт, що я знаю, що мені знімки, де значить. Ні, я розумію. Поставити брекети сьогодні коштує від 3 до 30 тисяч гривень. Сума залежить від технології кріплень і матеріалу, бо ж можуть бути металеві, керамічні, силіконові, сапфірові. Але як же зрозуміти, які обрати? І чи завжди дорогі означають якісні? З'ясує це Лена Філонова. В інтернеті клініки пропонують вибір брекет-системи на будь-який гаманець. Я записалася на консультацію вдві, туди, де найпривабливіші ціни. У мене з зубами все гаразд, тож веду до лікарів-ортодонтів свою знайому Юлю. Вона вже давно хоче встановити брекети, навіть лікаря знайшла. Її історія не складна, але... Подивимось, що вони нам запропонують і яку консультацію нададуть. 3700 гривень в них коштує встановити брекети. До речі, на сайті клініки відзначали, що консультація безоплатна. Однак, уже з порогу... Консультація 240. Існуючих 150. Так, ми розуміємо. Прекрасно! Ось так от безоплатна консультація вмить перетворилася на 390 гривень. Початок багатообіцяльний. Цікаво, що ж буде далі? У лікаря, правда, підхід до справи вже серйозніший. Я ще не беру вас. Такі брекети, не важливо. Важливо, що взагалі можна зробити. Я ще не факт, що я зроблю, що мені треба знімки, я треба рішити. Ні, я розумію. До речі, перед візитами до клінік я проконсультувалася у фахівця з 40-річним досвідом – Ярослава Заблоцького, власника мережі стоматологічних клінік. Отак вони виглядають рівно, але дуже важливо дивитися на це збоку, щоб не було ось так, бо це погано. Виявляється, якщо зуби зовні видаються трохи кривими, то це ще не привід встановлювати брекети. І навпаки, вони можуть бути просто необхідні, здавалося би, рівним зубам. Треба перевірити, чи добре працює зубощелепна система. Рентгенограма, набір фотографій, зняття відбитків і виготовлення ось таких трошки менших за розміром зубів із гіпсу. І тоді лікар дивиться, аналізує, як працюють суглоби. Кожен другий носить брекети не для того, щоб вирівняти криві зуби, а тому, щоб вони правильно змикалися між собою. Щоб потім не боліли ось тут суглоби, для того, щоб не боліла голова. Юлі якраз той випадок. Юлічка, у вас дуже гарна посмішка. Я не розумію, навіщо вам ставити систему брекетів? Кожна жінка мріє себе самовдосконалити. Але крім естетичних проблем, у мене ще є функціональні, на жаль, які проблеми. Це дискомфорт, хруст у суглобі тут. Отут, зверху. Схоже, лікар у першій клініці правильно оцінила ситуацію. Такі брекети не важливо. Важно, що взагалі можна зробити. Я ще не факт, що я зроблю, що мені треба знімки, я треба рішити. Ні, я розумію. Та спокою не дає дешевина – 3700 гривень за одну щелепу. А мене попереджали, що якісні металеві брекети з обслуговуванням мали би коштувати… 30 тисяч гривень. Це вартість, якій можна було би довіряти. У цю суму закладена роботу лікаря та собівартість самих брекетів. Ну, якщо вони американські, німецькі, швейцарські чи навіть корейські. А от у китайських не найліпша репутація. Якщо людина – ортодонт, живе в середовищі, в якому він зараз є, хоче продати свою послугу, але бідним людям, він вимушений шукати якісь варіанти, купляти виробників китайського якогось там напрямку. А от зовсім дешеві варіанти мали би насторожити. Поширеним є те, що сюди завозять брекети, які у когось вже там стояли, десь за кордоном. Їх там миють, очищають і тут дуже дешево продають. То, може, тут нам намагаються підсунути сумнівні китайські брекети? Чи взагалі з чийогось рота? Цікавлюся походженням. Я працюю, наприклад, в Германії. Серйозно? Але раптом з'ясовується... Метал не через 20 тисяч. Отакої? Вже 20? А чому ж на сайті всього 3700? Якась застаріла ця інформація? Ну, 15-літній, так. Да. Чому ж тоді її не змінять? Чи, можливо, це просто метод для заманювання потенційних пацієнтів? Та сама лікарка щодо такої привабливої ціни застерігає. Коли ви в следующий раз побачите таку ціну, от туди не йдіть. Тобі стоїть з брекетом, стоїть стільки.
Поэтому 3700 брекетов стоит не мог. Никто же не будет себе ущерб работать. Mm. Это точно Китай. Угу. І точно спеціаліст, який практикує. Із цією клінікою все зрозуміло. Лікарка, схоже, таки компетентна, але оманлива реклама залишила неприємний осад. А я йду в іншу клініку. Цікаво, що там запропонують. До речі, там ціна ще менше – 3 тисячі гривень. Ціну на консультацію вже уточнили телефоном – 100 гривень. Аж раптом знову? А ви казали 100. Хорошо, дайте 100 гривень. Якщо чесно, то такий підхід мені більше на базар схожий. Але я залишаюся, щоб таки з'ясувати, в чому причина наддешевої ціни. Сподіваюся, цього разу це не помилка на сайті. Так, недорого, ми бачили 3 тисячі гривень. Це одна шелепа, да. Ага. Це саме звичайні металеві. А виробник ці металеві який? Китай. А, це Китай. Ну, тепер усе стало зрозуміло. Добре, що хоч зізналися чесно. Побачивши мій скепсис, лікарка взялася виправдовуватись. Ви їдете, наприклад, на Ланосі, їдете на Мерседесі. Ви все одно доїдете з точки А до точки Б, але різний комфорт, різна швидкість. Воно-то так, але де запорука того, що цей Ланос вам потім не обійдеться ціною Мерседеса, а то й більше. Мене один знайомий стоматолог попереджав, що потрібно просити прогнозованого плану та конкретних термінів. Це можуть бути договори, що вам встановлюють саме таку систему, що ваш термін лікування займає плюс-мінус 2 місяці. Ну, щоб не було такого, що пообіцяли рік, а 3 роки ходимо, а нічого не змінюється. Насторожила мене іще одна річ. Лікарка сказала, що після зняття брекетів зуби з внутрішнього боку склеюють спеціальними ретейнерами. По такому же віці у вас буде пожиттєва ретейнера. А мій експерт казав. Якщо лікар хороший, то після того, коли він поставить ваші зуби на місце, вже не буде нічого нікуди зіскакувати, і зубощелепна система буде сама себе підтримувати. А це означає, що ззаді за вашими зубами немає зайвого пломбуючого матеріалу. Ось так. Ретейнери, звісно, можуть ставити, але лише на кілька місяців, щоб зуби укріпилися правильно. Потім це знімають. І ви стаєте нормальною людиною з несклеєними зубами. Перше залізне правило, яке я засвоїла, потрібно дуже ретельно обирати лікаря-ортодонта. Я би так порівняв собі ортодонта із шахматистом. От шахматист, який робить першу дію, має зрозуміти, якою буде інша наступна, не друга, навіть не третя, а можливо сьома дія. І передбачити, що буде на всіх цих етапах. Юля вирішила довіритися раніше обраному лікареві. Перед тим, як ставити брекет-систему, що нам потрібно зробити? Ми проводимо професійну чистку зубів, утворюється органічна плівка на зубах. Перед фіксацією брекетів знімаємо. Лікар, на моє здивування, добирає для Юлі керамічну брекет-систему. Юля хоче поставити акцент на естетиці. Зараз брекетів дуже багато. І звичайні металеві, і керамічні, і сапфірові. Існують навіть золоті та алмазні. Але найчастіше стоматологи використовують три види. Такі маленькі кубики, які приклеюються на кожний зуб. Металеві. А оце керамічні. Брекети є сапфірові. Найкраще – це металеві. Саме цими брекетами найлегше можна контролювати результат лікування і найшвидше досягнути мети. Керамічні та сапфірові – більш естетичний варіант, але зуби з ними рівняються значно довше. Ці брекети клеються ось тут зверху на зуби. Коли ми говоримо про брекети, які називаються лінгвальними, то ці брекети клеються отут зсередини на зуби. Але тоді вони царапають язик, тоді там дуже важко чистити. До речі, ось ці брекетинки мають нумерацію і виготовлені для кожного зуба індивідуально. Брекет фіксується чітко на визначене місце і висоту. Для кожного зуба вона своя. У цьому замочку, якщо він якісний, к ньому заложено дуже багато інформації. Як зуб буде стояти в кінці? Поки Юлі ставитимуть брекети, я маю ще одну справу. Я прийшла у цей багатолюдний столичний парк не для того, щоб погуляти. Зараз брекети – досить поширене явище. Цікаво ж, який вигляд кожні з них мають на зубах. Першою помічаю ось цю симпатичну дівчину зі сріблястою усмішкою. А не заважає цілуватися? Ні, не заважає. Мій хлопець навпаки дуже радий, що я в брекетах.
це тішить. А от із гігієною як? Треба купувати щіточки тоненькі, йоршики такі, і чистити після кожної їжі. Але ви ж знаєте, від всіх правил відступаємо, тому не завжди. Я, наприклад, можу я морозиво з'їсти і потім почищу. До речі, от так от легковажити не можна. Коли на зубах брекети, вам знадобиться окрема полиця для засобів догляду. Спеціальні зубні пасти, щітки, йоршики та ополіскувачі. Розетка тут є все та навіть більше. В іншої дівчинки, яку я зустріла, Ганни – сапфірова брекетова система. Вона прозора і на зубах виглядає як коштовні сапфіри. Це найдорожча і вона естетично саме гарна, але я таку захотіла. Та чи матимуть найгарніші брекети найліпший результат, Ганна дізнається ще не скоро. Вона встановила їх лише 3 тижні тому. І перші враження були далеко не найприємніші. Страшно і дискомфортно. Чутливість підвищилась, таке відчуття, що зуби і система розваляться. Боляче трішечки вони царапають щічки, а було таке, начебто слюна виприскує. До речі, дівчат з таким типом брекетів я зустріла аж 3. Але мені до повної колекції потрібні брекети середньої цінової категорії – керамічні. І ось вона, ще одна Ганна. Що? Я не хотіла дуже металічні брекети. Мені казалось, що це буде дуже видно, дуже красиво. Сапфіри! Ну, це такі понти, мені кажеться, тому що вони дуже дорогі. Кераміка? Та на стадії звикання кераміка щось не відзначилося позитивом. Домой прийшла, починаю кушати і розумію, що я конь в узді. От болять всі зуби. А второе, я просипаюся, у мене температура піднялась. І я не можу нічого кушати. Брекети врізаються ізначально дуже сильно в десни. Ба більше, за 2 роки зі своїми керамічними брекетами Ганна зрозуміла, що особливі вони хіба в тому, що потребують особливого догляду. Кераміка має свойства від кофе, від сигарет і від чаю темніти. Спочатку я як-то на це забила, а потім через місяць поняла, що вони трохи пожелтіли. Кожен місяць вони трохи змінюються в цвіті. Отакої. А Юлі якраз встановлюють керамічні брекети. Запобігти цьому я вже не встигну. Хоч розпитаю лікаря, чому він обрав саме їх. Але зуби Юлі перетворилися на зуби з прикрасами. О, круто! Дуже гарно, їх майже не видно. Вони такі біленькі. І на погане самопочуття, як мене лякали дівчата з парку, Юля не скаржиться. Лише... трошки напруження відчуваю, звичайно. Враження Юлі та Ані кардинально різні. Але я все ж запитую лікаря, чи справді ці брекети найбільш проблемні. Ні, такий самий догляд, як і за металевими брекетами. Просто керамічні брекети не темніються, пластикові брекети темніють. Тобто цілком можливо, що Ганну просто обдурили і замість обіцяної кераміки поставили звичайні пластмаски? Буває таке, так. Справжня кераміка не темніє. Боже, мою дівчинку шукали. Коштує така краса разом із повним курсом обслуговування 50 тисяч гривень. Сподіваюся, що наслідок буде того вартий. До речі, Тетянці її металеві брекети обійшлися 16 тисяч гривень. Верхні, здається, 5 тисяч і нижні щось там 4,5. Обслуговування – це 1006. Але це було 2 роки тому. Та ще й доведеться доплатити за зняття і фінальне чищення. А от Ганині сапфіри прогнозовано мають коштувати 45 тисяч гривень. Я буду твоїм калькулятором. Давай. Верхня та нижня. 14 плюс 14 – 28 тисяч гривень. Кожного місяця приходити на коригування. То 10-800 гривень, так? Так. І це якщо ходити всього лише 1,5 року. В іншому разі вийде ще дорожче. Інша Ганна за свої керамічні брекети вже заплатила 20 тисяч. Верхню за 6 тисяч, а нижню – це 5500 було. Но при этом ежемесячно я хожу на подтяжку і на чистку. 150 подправка одної брекет-системи, 302. Ще 10 доведеться доплатити. До речі, для тих, у кого правильний прикус і лише трішечки криві зуби, є альтернатива. Лікування каплями. Так. Це така якби піжама, яку ви одягаєте на зуби, та з нею треба спати. І таких кап є багато, і вони періодично міняються. І наступна капа, яку ви знімаючи цю одягаєте, має вже дещо зміщену форму зубів. Ви робите те ж саме переміщення. Елементом пересування
буде не дротинка, а форма цієї капи. Щоправда, тут відповідальність за успіх не на лікареві, а на дисциплінованості пацієнта. Та й дозволити собі таку розкіш може мало хто. Це коштує 10 тисяч доларів, якщо її замовляти в Америці. Але я повертаюся до брекетів. Маю ще одну зустріч. Це моя подружка Наталка. Вона відмучилася 1,5 роки і сьогодні нарешті вона знімає брекет-систему. Я чула, нібито після зняття брекетів зуби у жахливому стані і їх терміново потрібно лікувати. От зараз і побачу. Що, ходімо до лікаря. Зняття залізної гвоздечки, генеральне чищення, встановлення вже згадуваних ретейнерів. І... Я дуже довольна результатом. Дійсно, я ні дня не жалію, що я поставила, коли вирішила поставити брекети собі. Я вже привикла, звісно, к ним. Кажеться, що я з ними родилася. 2 роки тому ці брекети коштували Наталі досить дешево – 15 тисяч разом із обслуговуванням. Ціна, звісно, шоколад. От тільки зуби в неї тепер будуть склеєні на все життя. В принципі, вони мені не мішають, я їх не замічаю. І для своєї безпеки, в принципі, я не хочу навіть їх знімати. Те, що не заважають, це добре. От тільки пам'ятаєте, що казав експерт? Якщо лікар хороший, то він поставить ваші зуби на місце, і зубощелепна система буде сама себе підтримувати. А це означає, що ззаді за вашими зубами немає зайвого пломбуючого матеріалу. Утім, Наталю це не засмучує. Тим паче, що зараз її усмішка ідеальна. Я зараз постійно улыбаюсь, я отримую дуже багато компліментів по поводу своїх зубів, і я дуже довольна. До абзацу звернулися мешканці села Солоного, що на Дніпропетровщині. Скаржаться на банду підлітків, котра мордує свійські тварини. І, мовляв, керує ними мало не 10-літній хлопчина. Що це взагалі за страшна історія? Наш Євген Педашенко вирішив сам вивідати і виїхав до села. На цих кадрах розлючені мешканці селища Солоне ледь не вчинили самосуд над дітьми. А собаку не держи, хоч по мені поїхали. Собаку не держи. Кам'янки понад балконом. Я буду тебе так взяти. Поїхати, понімаєте? Я і тратіся в сонах. А мене не посилали. Вони ніколи там не мати. Там камінь взяли, а? За словами місцевих, на совісті цих дітей 10, 11 та 12 років не менше сотні закатованих тварин. Що доходить? Уже бабушки бояться, вони сидять, потіхні, слово казати, поймати. А хто? Першою помітила, що відбувається Ольга. Каже, спочатку раптово зник її собака. Тоді знайшлися свідки. Якщо ти хочеш знати, чи твого Тобіка вони вбили, так там 3 свідтеля бачила. Глаза виколені, лапки перебиті на такі кусочки, що я вам не можу передати. Манюсінька собачка, нікому зла не робила. Оце вони мучили його цілий місяць. Що більше подробиць слухаю, то стає страшніше. Це їх усі бояться, вони залякали все Солоне. Половили їжаків, порізали лапи, вкинули відро і поставили біля під'їзду. Дом біля автостанції Перлий. Там вони взагалі били собаку і кров'ю вимазали весь під'їзд. За словами жінки, по-звірячому били і цього собаку. А він сліпий, нічого взагалі не бачив. Мордою б'ється усе. Дивіться, досі в нього не прийшов. Моча в нього тече й досі. Бачите, оце живіт увесь взагалі буває сюди в осені. А ось цього рудого кота просто кинули у колодязь вмирати. Сід витягнув його туди. Хорошо, що там води нема. Він там цілу неділю був. І ось бачите, вушко обрізане. Вже воно зажило, але воно було ось як марене ножницями. Бачите? Оце один і ще один. Оце бачите одне вушко, яке в нього? Оце. Воно скручене було страшне. Я думав, ще вухо впаде. І воно і менше. І бачите, скільки обгоріло. Коли він зайшов у хату, я почула шмалятину його ня. Жителі навіть знайшли місце тортур. Пахло гарю, узнали, що подожгли сарай. В цьому сараї висіла коза, наполовину обдерлася шкурою. Потім висіли коти там теж. Ось, власне, і цей сарай жахів. Живодерня була ось у цьому сараї. Зараз тут, ну, як ви бачите, все вигоріло вщент і жодних слідів немає вже. Катували тварин і на ось цьому пустирі. Отут Тобік лежав, отут діти знайшли. Їхня місінька. Оце вони тут гуляють. Любе время можете прийти, вони отут. Доказ жорстокого знущання над тваринами я раптом знайшов у 5 метрах від пустиря. Ага, засипнули. Так, її прирізали.
Скільки цей птах провисів догори ногами, невідомо. На щастя, ще живий. У вас ножен пілочок є для ногтей? Жди веревку. О, точно, давай. Будемо зараз рятувати. Ну, де не ждите. Один одного підняли, та й все. Держите все плотно. Держи ножницы. Держу. Боже, сколько жестокости. Ну, где сегодня? Давай ножницами отрежем. Вот такими ножницами что-то не отрежешь, оно. Оно затянулось. Да хоть трохи отрежь такая, а может лапка вот сломать. Нет, да, да, кровь же не будет поступать. Да. Лапа сломана, да? Да, лапка сломана. Невозможно поверить в то, что это делают маленькие дети. Забігаючи наперед, скажу, пташеня ми відвезли до ветеринарної лікарні. Головне було врятувати його від спеки та зневоднення. Ну, давай, ладошку. Все, ми в рот просто вливаємо, ось так от йому. А ну, ще. Давай. Просто йому, от, видите, в голову вливаємо, так. Так, мабуть. Діти, яких звинувачують у шкуродерстві, з неблагополучних родин. Малих виховують бабусі. Двох братів, 11 і 12 років, родичі вже вивезли з села від гріха подалі. А найтяжча ситуація в сім'ї у найменшого. Він позбавлений взагалі уваги з боку мамки. Мамка зараз на лікуванні у наркологічному диспансері. Десятилітній хлопець ховається від односельців. У квартирі тиша. Сусіди на камеру говорити чомусь бояться. А я не знаю, моя хата з краю. 15 квартир. Кажуть, чого ви їй нічого не кажете? А ми її боїмось. Поспілкуватися наважилась лише ось ця жінка. Малі пацани образили її онуку. Я вдарила палкою її по шиї. Вони втрьох стояли навколо неї. Жінка підтверджує, найменший з хлопців найагресивніший. І саме він начебто сколотив банду шкуродерів. Причому ще декілька років тому. Невже це правда? Мені вдалося поспілкуватися з бабусею найменшого Ігоря. З вами можна поговорити? Це ж ваша дитина. Це не моє, це мій внук. Я не можу повірити, що, во-первых, мені вже сказали, що це не скільки воно правда, як повидумували. Але за декілька хвилин спілкування жінка вже не так категорична. Я це предугадувала. Діло в тому, що я їм казала, і мамі, і йому, кажу, ви не до хорошого це отаке творите. Я хотіла оце, щоб воно мені таке було, мені самій житті немає. Виявляється, за фактом жорстокого поводження з тваринами відкрито кримінальне провадження. Тому я хочу поспілкуватися із місцевою поліцією. Доброго дня. Це новий канал, нам треба поспілкуватися. Може, з керівництвом вашим. Що це взагалі за ситуація, що у нас зачинені двері? Якщо я хочу просто зайти до вас у відділення. Я ж вам все об'ясняю, мову по телефону. Зачем вам сюди заходити? Угу. Я хочу переконатися, що керівництва немає на місці. А, ви мені не довіряєте? Ну, я просто хочу переконатися. Посмотрите, що моє об'єкт. Моє керівництво запретило вас пускати. Я шок. Ну, ваше керівництво порушує закон. Не розумію причин такої секретності. Лише за тиждень переговорів мені вдалося дізнатися, на якому ж етапі справа. Триває досудове розслідування. В разі, якщо знайдуть своє підтвердження ті факти, відповідно до яких відкрито це кримінальне провадження, звісно, буде вжито відповідних заходів та направлено клопотання відносно неповнолітніх про застосування заходів виховного характеру. Які це можуть бути заходи у найгіршому випадку? Поміщення до спеціалізованої установи терміном до 2 років. І ось на цьому можна було б поставити крапку і стежити за розслідуванням. Але з голови не виходив мій діалог з бабусею 10-літнього хлопця. Що я приїду, я тебе, каже, на кладбище відправлю. Мені самі немає, а він же дивиться на оцього все. Ви і дочку боїтесь, да? Звісно ж. Ви хочете, щоб до вас приїхав психолог і з ним поспілкувався? Я більше вас турбувати не буду. Якщо ви скажете ні, то це буде ні. Ні, я б хотіла, щоб ним психолог, я вже давно казала, що його треба трошечки
підлікувати. Це має. Я домовився із бабусею про приїзд до села фахівця, котрий спеціалізується на дитячих психічних розладах. Але наступного тижня ситуація ускладнилась. Із наркологічної лікарні повернулася мама хлопчика. Смотрите, Тетяна. Я Мы хотим вам помочь и пригласить к вам. Вы будете дома в субботу? Довелося підключати місцеві органи у справах неповнолітніх. Майже тиждень я чекав на відмашку від них. І от, нарешті. Так, Євгена приїжджайте, ми зможемо його забрати. Субота, 9 ранку. Ми разом із дитячим психологом прямуємо до Солоного. Дитина зараз знаходиться ось у цьому приміщенні. Соціальним службам буквально на один день вдалося забрати хлопчика з дому. Наталія Володимирівна, пообщаєшся? Так? Я не маю права слухати розмову дитини з психологом, тому чекаю за дверима. Так, ну вже більше години спілкуються. І от нарешті виходять. Хлопець начебто у непоганому настрої. А з животними ти не будеш так уже робити? А я їм нічого животним поганого не діла. Не діла? Ну це враньо? На мене так. Ну ти животних любиш? Так. Да. У мене хомячок на балконі. Отучай. Сказав мамці, що... Чого нельзя вигоняти бабушку з дому, і все. Він пішов на контакт з вами? Так, да. Він пішов на контакт. Ну, це контакт був специфічний. У нього геніально вистроєна система защиты. На будь-який вопрос у нього вже є обманний ход. І він намагається виставити себе в такому презентабельному виді. Ми не можемо переказувати їхню бесіду. Лише дещо. У нас сильно испортилось настроєння після этой консультации. Называют там какие-то трагические случаи с животными, наверное, люди какие-то убили. Вот что-то произошло. При всем на это, при этом я обратила внимание, что мальчик весь шрамы. Вот, небольшие, но это шрамы очень много на лице, на руках. И вот какой-то вот микротравматизм. У него колоссальные лидерские способности, и он это о себе понимает. Продіагностувавши стан дитини, психолог надала представниці соцслужб усі потрібні рекомендації. Ініціювати і обслідування медиків. Я зараз не хочу произносити якісь. Кого-то зі школи це має бути достатньо постійний, систематичний і достатньо жорсткий контроль. Вот, мне кажется, что ребенка надо вовлекать, может быть, даже где-то авансом, какие-то хорошие дела и давать ему возможность лидерствовать. И главное, пильно стежити, чим діти займаються у вільний час.